Приготуємо простий новорічний салат під назвою «Салют» або «Хлопавка». Першим ділом ми розтягуємо харчову плівку і розподіляємо на ній варену картоплю. Розподіляємо не дуже тонким слоєм і обов'язково солимо. Можна зварити вже підсолену картоплю, але я так звикла підсалювати в процесі. Далі мастимо все майонезом. Наступним слоєм викладаємо відварене куряче філе і робимо сіточку з майонезу. Останній слой у нас це буде маринована цибуля. Її майонезом не потрібно мазати, просто розподіляємо. І далі загортаємо все в рулет. Так, як показано на відео, загортаємо, поступово прибираючи плівку. Далі перекладаємо на зручну вам поверхню. Зверху також промазуємо все добре майонезом і починаємо прикрашати. Для цього я обрала кукурудзу, гранат і горошок. До речі, непоганою ідеєю ще буде додати всередину консервований ананас. Смачного!